24 квітня 2018 року мала пройти позачергова сесія Лисичанської міської ради. Питання, що стоїть на порядку денному, було одне – це проблеми міського водоканалу і, як наслідок, відсутність води в декількох районах Лисичанська через відключення насосних комунального підприємства «Лисичанськводоканал» за борги перед ЛЕО – Луганським енергетичним об'єднанням. Сесія не відбулася, частина депутатів, що представляє демократичну, крило міської ради залишила сесійну залу після засідання комісії. Тим депутатам, які залишилися, не вистачило одного голосу для відкриття сесії. Тому замість рішень міської ради народним обранцям довелося обмежитися лише зверненням до уряду від депутатської групи «За мир і розвиток Лисичанської». Зараз з нами є вже на зв'язку депутат Лисичанської міської ради Віталій Шведов. Доброго вечора, пане Віталій. Да, здравствуйте. Пане Віталію, особисто ви чому не голосували за відкриття сесії Лисичанської міської ради? Я скажу і чому я не голосував, чому, як говорить, демократичний блок не з ними голосував. Тому що позиція, вона консолідована і обговорена була зарані. Тому що, ну, як ви самі вже заметили, програми дій не було предложено. Було тільки обращення абстрактне. Вот. І таким образом опозиційний блок очередной раз пытается разыграть сценарий в городе Лисичанске. То есть, если проблему решить, ее надо сначала создать. Создали проблему с водой, не заплатил. Вот. И потом опять доблестно преодолевает эту проблему. Вот. Путем популизма, обращения там к правительству, еще к чему-то. Вот. Хотя это, по большому счету, ни к чему не влечет, ни к чему не влечет, ничего не дает. Вот. А я вам скажу так, вчера я озвучил это вашему телеканалу, вчера я озвучил, что они хотят 38 миллионов путем спекуляции и шантажа выдавить 38 миллионов под счетчики. Вот. И после вчерашнего озвучивания этой реплики, сегодня уже Лисичанский водоканал нашел 5 миллионов и пообещал ЛЭО, что заплатит. И сегодня вечером ЛЭО возобновит подачу воды. То есть, получается, есть деньги у водоканала, тариф экономически обоснованный. Для Лисичанского водоканала не новость, оказывается, все-таки, что надо платить. И подобная ситуация была ровно год назад. А когда она была год назад, Лысенко не знал, что она будет через год. Более того, Лысенко у вас в эфире где-то сказал, что эти долги возникли еще до меня, еще в 2012 году, если не ошибаюсь. Так 2012 год был Миша Власов, коренником Совета, это человек, который вручную управлялся Дунаевым. А Лисенко... Пане Віталію, тобто зараз ви зазначили, що гроші у комунального підприємства «Лисичанськводоканал» були, так, вони могли б заплатити цей борг, а вже ж частково перед ЛЕО, і зараз в них є ці гроші, і вони їх заплатять та все ж таки відновлять постачання води у районі Лисичанську, так? Так. А чому, на вашу думку, раніше Лисичанськводоканал не частково не погасив цей борг? Я ж вам говорю, чому. Тому що, щоб проблему вирішити, вона створити. Тобто, нету Шиліна, допустим, показати в негативному світі, що от ісполком не займається. Тому Лисенко, як представник по блоку, вот, з целью отримання інструменту давлення на город, шантажа, от, відсутствием води, вот, пытался получить 38 миллионов, которые ему не проголосовали в прошлый раз. Вот. Но опять не получилось. Поэтому консолидированная позиция, выигрыш, хапоблока, демократический лагерь не участвует. А демократический лагерь за то, чтобы от начала до конца коммунальное предприятие в лице его директора надлежащим образом, то есть распределяло бюджет своего предприятия, поскольку он сказал, что у него... Ну, тариф экономически обоснованный, вот, и платила за все, как говорится, свои вытраты, то есть все свои затраты они покрывали. Если они не в состоянии этого сделать, значит, получается, что у него тариф необоснованный, либо он как руководитель действует неправильно. И надо ставить вопрос о замене руководителя в водоканале. Пане Віталію, як ви вважаєте, чи можна вже сказати, що це тенденція, що мер Лисичанська відсутній ось в такі відключення? Знаємо, що у 2017 році він був в період, коли відключали водопостачання у відрядженні, зараз він у відрядженні. Про що це може свідчити? Це може свідчити, і ще раз вам кажу, про сценарій. От, тому як, якщо б Лисенко сказав, що от я як руководитель підприємства,
отработал все необходимые инструменты, которые у меня были, как у руководителя. Но я не смог добиться результата, мне нужна помощь городского совета там, и конкретно какие действия. И была бы переписка с городским советом, тогда ответственность была бы на городском совете. А поскольку коммунальное предприятие не вело переговоры с ЛЭО, не обращалось в городской совет, не обращалось в областную администрацию. Максимум, что было, насколько я помню, это, по-моему, было еще полгода назад, это ТБЧС по задолженности в 140 миллионов по погашению водоканалом перед ЛЭО. То есть это прямая ответственность водоканала и руководства водоканала. Зараз, коли відсутня вода в районах, в деяких районах Лисичанську, як вирішується питання з водою? Маю на увазі, чи підвозяться, як обіцяли нам, що буде вода постачатися, все одно будуть графік розвозу води, чи зараз це виконується? Так, возвращаємося к нормі закону. Закон говорить, в тому випадку, якщо водопостачання з якихось підстав не відбувається, то відповідні заходи повинні організувати підприємства, які надають, тобто забезпечують водою. От, опять же, Лисенка, є комплекс мероприятий? Я вам скажу, що нету цього комплексу мероприятий. Собрав Щеглаков, як руководитель города, исполняющий обязанности руководителя города, комиссию ТБЧС? Нет, не собрал. Вот понимаете, вот у нас все так. Вот все пытаются как бы переломить под нужным углом, при том, что сами полностью бездействуют. Поэтому, скорее всего, будем настаивать на замене руководителя Лисичанского городского предприятия Лисичанский водоканал. Поскольку это, ну, имеет место систематическое создание вот этих вот критических ситуаций в городе. И более того, это техногенные ситуации. Потому как начинается, ну, тепло, если длительный период не будет подачи электроэнергии, не будет подачи воды, это будет, грубо говоря, антисанитария. А тенденция такая есть, как мы видим. Дякую, пане Віталію, що долучилися до розмови та висловили свої думки з цього приводу. А я нагадаю, що з нами на зв'язку був депутат Лисичанської міської ради Віталій Шведов.